Форум розпочався о 14-й годині. Зареєстровані учасники можуть пройти тест на профорієнтацію на локації «Психологія». Ми допомагаємо майбутнім абітурієнтам і вступникам проходити різні тестування на визначення, наприклад, ким вони хочуть бути в подальшому, або, наприклад, інші тестування, наприклад, аналізування інформації. І таким чином вони дізнаються щось про себе нове. Роман Гладій проходить тест на логіку. Прийшов на форум подивитися і, можливо, знайти собі майбутню роботу, своє майбутнє захоплення. 11-класниця Іванна Олійник на форум приїхала з Підволочиського району. Мені інтересна професія, допустимо, нової поліції. Це модно. Інтересно спробувати щось таке. На одній з локацій працюють експерти науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Завідувачка сектору технічних досліджень, документів та почерку Тетяна Григорович показує, як відрізнити справжні гроші від фальшивих. В першу чергу це потрібно звернути увагу на кольори. Дана банкнота в нас йде тьмяною, кольори не передаються в повній мірі. Також, як ми бачимо, цю магнітну стрічку, вона імітована шляхом надрукування на зворотній стороні. Насправді ця стрічка має бути в товщі паперу. Також, в першу чергу, що це на папір, він має бути хрусткий, і він не повинен рватися, і банкнота має складатися з одного аркушу паперу. Як ми бачимо, на жаль, це підроблена банкнота, вона складається з двох аркушів, які склеєні між собою. Студентка юридичного факультету Марія Кочуровська на локації вчиться, як відрізнити справжню 100-доларову купюру від фальшивої. Ну, наприклад, доларова купюра повинна відблискувати і переливатися кольором. Змалечку люблю слідчі експертизи і такі цікаві речі, що стосується розслідувань, що стосується підробки банкнот також. От, тому було цікаво. На локації обласного управління юстиції студенти можуть виграти сертифікат на проходження практики. Для цього їм потрібно заповнити анкету. Давали відповідь на питання, які знання законодавства, це підготовляли їм. Суто такі звичайні питання, щоб вони удосконалювали свої знання, які хто дав відповіді всі правильно, їм видавали отакий сертифікат. Коли в них буде період виробничої практики, вони мають право підійти до нас і проходити практику в відділі, якому вони собі брали. Саме більше по практиці, що проходить стажування чи такі практики, це є відділ з питань нотаріату, відділ державної виконавчої служби, відділ державної реєстрації актів цивільного стану. І цікавим є також відділ друкованих засобів масової інформації та громадських формувань. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.